Привіт! Ось ми з вами знову на нашому місці зустрічі, ютуб-каналі Vitals. З вами Роман. Отже, перше, про що ми вам хочемо розповісти після свят, це про деякі з наших новинок. Почнемо з крутезної новинки в асортименті Vitals – пилососу будівельного Vitals Master PS3014 SP-SV. Модель Vitals Master PS3014 SP-SV – це потужний промисловий пилосос для сухого та вологого прибирання. Його можна використовувати для прибирання майстерень, промислових приміщень та проводити прибирання будинку під час ремонту і не тільки. В системі використовується інноваційний продуктивний двигун потужністю 1400 Вт. Обмотка двигуна виконана з міді, що збільшує ресурс і продуктивність двигуна. Також двигун має функцію захисту від перегріву. У моделі також передбачена розетка для підключення інструменту. Паралельно із вімкненням інструменту вмикається сам пилосос. Після закінчення роботи інструменту пилосос ще працює деякий час для видалення залишків пилу і потім самостійно вимикається. У комплекті поставки є перехідник, що полегшить підключення інструменту до пилососа Vitals Master PS3014 SP-SV. При використанні інструменту також стане незамінним регулювання сили всмоктування, яке передбачено на корпусі будівельного пилососа Vitals Master PS3014 SP-SV. Для збільшення терміну служби інструменту на пилососі використовується кнопка із захистом від попадання вологи. Корпус моделі виконаний з високоякісної нержавіючої сталі і має обсяг 30 літрів. Для зручності користувача на корпусі пилососа є кнопка скидання пилу. При натисканні на кнопку проводиться скидання пилу з фільтра. Це сприяє відновленню сили всмоктування без зупинки роботи. Для зручності модель комплектується збільшеним мережевим кабелем 5 метрів і збільшеним шлангом для збору пилу. Довжина шлангу 4,5 метри, діаметр 32 мм. Збільшена шланга дозволить працювати у важкодоступних місцях або при використанні інструменту разом з пилососом, наприклад, при шліфуванні стін або стелі. Трохи про комплектацію пилососу будівельного Vitals Master PS3014 SP-SV. Дана модель має багатий комплект постачання. Окрім стандартної пластикової рукоятки, в комплекті йде додаткова посилена металева телескопічна рукоятка. Також у комплекті є додаткові щітки для прибирання, ось вони, та насадка для чищення важкодоступних ділянок, ось. Пилосос оснащений функцією автоматичного видування повітря, ось вона. Системою зберігання аксесуарів, системою зберігання кабелю живлення і металевими засувками, які збільшать термін експлуатації пилососа. Використовується разом з HEPA-фільтром, який йде у комплекті постачання. Запасні фільтри ви також зможете придбати у нас за необхідністю. Паперовий мішок йде в комплекті і його також додатково можна придбати. Гарантійний термін на будівельний пилосос складає 3 роки. Дякую за увагу! Якщо у вас є запитання, залишайте свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!